111 тисяч, наскільки я почув, 250 злочинів було задокументовано. Але змалюйте, будь ласка, ланцюжок. Як це відбувається і скільки з цих злочинів реально отримують покарання злочинців? Тому що задокументувати це одне, зареєструвати це інше, розслідувати. Оцю статистику ви ведете, щоб зрозуміти, наскільки ефективною є ця робота. Чи ви допомагаєте державі, чи ви з нею конкуруєте, чи просто йдете своїм шляхом для того, щоб популяризувати, чи, даруйте цей термін не зовсім доречний, напевно, для того, щоб інформувати і населення, і міжнародні організації. Ясно, питання зрозуміло, дякую за запитання, я вам відповім. По-перше, ми не конкуруємо, а співпрацюємо з державою. Я про це окремо говорив у своєму виступі, оскільки у нас спільні завдання. Головна проблема в тому, чому так мало кримінальних проваджень потрапляють до судів, пов'язано з тим, що слідчі органи не можуть ідентифікувати персональні дані винуватців. Без цього вони не можуть написати обвинувачувальний висновок і спрямувати його до суду. Як тільки це стає відомим, як тільки слідчі органи знають такі речі, вони одразу це передають до суду і винесено більше ніж 500 вироків на сьогоднішній день. Я говорив, що серед цих вироків у нас є в судах 27 справ, наприклад. Ми знаходили винуватців в певній кількості справ і так далі. Ось. Крім того, я зауважу, що бачачи таку ситуацію, ми звертаємось до Комітету ООН з прав людини, що є ніщо інше, як додатковий серйозний тиск на Російську Федерацію. Оскільки ми звертаємося з заявами туди про катування, про сексуальне насильство, і ми просто там, як я говорив, вже частина справ на комунікації, і сподіваємось, скоро будуть рішення. Рішення Комітету з прав людини будуть проти Росії, безперечно, вони будуть визнавати те, що ми заявляли після комунікації, після ухвалення рішення. І це буде додатковий тиск серйозний на Росію. Крім того, хочу сказати, що після того, як запрацює спеціальний кримінал по агресії Росії проти України на підставі угоди України з Радою Європи, ця угода вже підписана і цей трибунал вже формується і скоро почне працювати.